Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А знаєте, чого Тимошенко стала така поблажлива до ОП, пише телеграм-каналу «Офісне мишеня». Не так. До зятя Тимошенко знову прийшли з обшуками. Не з публічними обшуками, інформацію поділився телеграм-канал «Офісне мишеня» з посиланням на джерела. Когось з будинку вивели в наручниках. Бізнесмен Артур Чечоткін, який в грудні 2014 року одружився з Євгенією Тимошенко, доньці лідера ВО «Батьківщина», став власником величезного наділу землі в дуже престижному місті. Як стало відомо, зять нардепа в кінці вересня знову купив 47 гектарів прямо вздовж траси Е-95, 40 кілометрах від Києва. Ми отримали витяг з Держреєстру прав на нерухоме майно, в якому зазначається, що в кінці березня цього року Артур Леонідович Чечоткін придбав 9 ділянок загальною площею 47 гектарів. Це поле можна порівняти з 67 футбольними стадіонами. Зараз тут росте трава, але призначений цей земельний фонд за документами під будівництво виробничо-складського комплексу. У ділянки дуже вигідне розташування, він знаходиться в 40 кілометрах від столиці по трасі Е-95, біля селища Велика Солтанівка, Василівський район. Більш того, земля виходить прямо на трасу Київ-Одеса, що надає їй комерційну привабливість. Такі фасадні ділянки брокери зараз продають по $1500 або 37,5 тисяч гривень за сотку. Тому, виходячи з ринкової вартості, 47 гектарів зятю нардепа обійшлися 7 мільйонів доларів або 175 мільйонів гривень. У відкритому реєстрі підприємства та приватних підприємців ЗМІ дізнались, що чоловік Жужі Тимошенко фігурує в двох фірмах. Він директор в одеському ТОВ «Армакс ЛТД», яке консультує з комерційних питань. А в ТОВ «Круїз Атлантик» Артур Чечоткін – засновник. Ця компанія зареєстрована в Києві, а займається барами і підготовкою нерухомості для продажу чи здавання в оренду. В той же час в мережі знайшли стенограму за 2014 рік. Тимошенко була проти захисту Криму та Сходу. «Тимошенко, я не хотіла виступати, але як лідер найбільшої партії коаліції не можу мовчати. Ціна сьогоднішнього рішення неймовірно висока, і ми не маємо права на помилку. Я провела консультації з найдосвідченішими людьми і можу сказати, що Путін хоче реалізувати абхазський сценарій, тільки чекає, аби ми дали йому привід. Якби в нас був хоча б один шанс зі 100 виграти в Путіна, я була перша, хто підтримав активні дії. Але подивіться, в якому стані зараз наша армія. Подивіться, чи можемо ми протистояти йому в Криму, де на порядок більше російських солдатів, найсучасніша зброя та повноцінні російські військові бази. Я також розмовляла з нашими закордонними партнерами, і вони теж підтверджують. Російські війська на кордонах і просять не робити жодних рухів. Ми маємо їх послухати, бо без них ми абсолютно безсилі. Тому ми маємо сьогодні благати все міжнародне співтовариство стати на захист України. Це наша єдина надія. Жоден танк не повинен виїхати з казарми, жоден солдат не повинен підняти зброю. Бо це означатиме програш. Ніякого воєнного стану і активізації наших військ. Ми маємо стати самою мирною нацією на планеті, просто поводити себе як голуби миру. Маємо придумати якісь нестандартні ходи, наприклад, запросити лідерів європейських країн на якийсь мирний саміт до Києва чи до Криму, провести конференцію з питань миру. Турчинов їй відповів, нам потрібна повна мобілізація країни. Необхідно негайно почати перекидати наявні війська з центру та заходу, на схід та південь. Це життєво необхідно. Тимошенко, ви уявляєте, що почнеться в країні, якщо танки та БТРи почнуть їхати по вулицям міст? Це спровокує масову паніку, люди почнуть масово тікати з країни. Проблема з продовольством, з паливом. Турчинов, ще більша паніка буде, коли на Хрещатику будуть російські танки. Ми мусимо зробити все для того, аби бути спроможними захищатися, в тому числі і самотужки, якщо не дочекаємося військової допомоги від Заходу. А для цього потрібно діяти. Тому я не можу не поставити на голосування РНБО рішення про запровадження в країні воєнного стану. Хто за? Ясно, за один Турчинов. Це означає, що рішення не прийнято. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!